Сьогодні наша зустріч, як кажуть, по-дорослому. Ми познайомимося з експертом, який багато чого знає про наше сьогоднішнє політичне життя. Знайомтеся, керівник громадської організації «Ейдос», Центр політичних студій та аналітики Віктор Таран. Доброго дня, Вікторе. Вітаю вас. Вікторе, спочатку я хотіла б запитати вас про ваше дитинство. Ким ви мріяли стати? Сьогодні це справдилося? Моє дитинство ще пройшло до часів Радянського Союзу. І тоді, як правило, діти мріяли бути або космонавтами, або військовими. Не був оригінальний. І десь до класу третього мріяв бути кадровим офіцером. Але потім моє життя помінялося, коли я дізнався таку легенду про бібліотеку Ярослава Мудрого. Суть її полягає в тому, що був такий князь Ярослав Мудрий, і в нього була величезна бібліотека, найкраща у середньовічній Європі. І от вона в цей час пропала, і ніхто не знає, де вона. І от тоді я загорівся ідеєю, що я цю бібліотеку знайду. І для цього я зрозумів, що необхідно розбиратися в історії, в археології, в інших науках дотичних. І, власне, я вже повністю відійшов від військової тематики і погрузився в світ історії. От. І потім поступив відповідно на історичний факультет. От. Але десь на курсі третьому-четвертому, коли вже стало більше зрозумілішим, вже стало очевидним, і як і доля цієї бібліотеки, да, яка була швидше за все, була знищена під час кількох, були пожежі великі в Києві, в 13-му, 18-му столітті, в 16-му, швидше за все вона тоді була знищена. От, але тоді я почав розуміти, що історія – це наука про минуле, але водночас вона наука і про теперішнє. Тоді в мене виникла ідея, чи можна своїми діями міняти історію. Да? Бо ми кожен раз, коли нам щось не подобалося, особливо в історії України, то була така фраза, ну, історія не знає умовного способу, да? Якщо ти хочеш, щоб вона була інакшою, просто її міняй. От, тому, власне, десь з курсу 4-5 почав цікавитися більше інструментами та механізмами, які б дозволяли б міняти історію, коригувати. Ну, зараз не кажемо не про варіанти Оруела, да, там, фальсифікувати історію, ні в якому разі. Ми говоримо про те, як своїми діями можна на неї впливати. Інструменти, одним із інструментів таких дій – це є політика. Тому, власне, почав активно займатися політикою, політологією, дотичними науками. І, ну, можу сказати, що станом на сьогодні моя мрія певною мірою трансформувалася і зараз міняю країну і творю історію майбутньому. Чому саме політичний напрямок ви для себе обрали? 2 роки тому мене запросили прочитати лекцію випускникам історичного факультету, запросив декан, і тоді це якраз було після Революції Гідності, да? Тобто історія, знаєте, не дуже котувалася, в принципі, і мене питали випускники, тобто, чи вважаєш, що історичний факультет дав тобі те, що ти прагнув. Кажу, однозначно, тому що древні латиняни казали, що історія est magister vita, тобто історія дає можливість пізнати життя і зрозуміти його. Тому вважаю, що історія, пізнання історії, вивчення історії, розуміння історії дає кожній людині можливість розуміти закони соціологічні, політологічні, і яким чином влаштована система, і яким чином правильно впливати, щоб система навколо тебе мінялася. Якщо вже завершити тему політики, то ми повинні розуміти, що існує кілька інструментів. В західному світі чітко розділяють 2 поняття. Політика і полісі, і політикс. Да? Одне із них – це, умовно кажучи, те, що відбувається у нас. Да? Тобто це там, ми йдемо через виборні посади, йдемо до влади і на неї впливаємо. А з іншого боку, вони розуміють це як формування державної політики через державну службу. В свій час я побував в обох іпостасях. Тобто я був і депутатом, і працював більше 15 років на державній службі. І мені зрозуміти тільки одне, що якщо ми хочемо щось поміняти в країні, люди повинні йти в політику. Знаєте, є така гарна фраза, да, що ми вважаємо, що політика – брудна справа і не хочемо нею займатися. Повірте, якщо ви не будете цим займатися, знайдуться ті, хто нею буде займатися, і вам це буде тоді не подобатися. Тому не бійтеся йти, закатуйте рукава і не бійтеся міняти країну. А який це буде інструмент, чи на державну службу, чи йти будувати нові політичні партії, чи балотуватися в депутати,
чи будувати дієві громадські організації, які через адвокаційні кампанії намагатимуться впливати на місцеву владу. Ну, це вибір кожного, але інструментів дуже багато. Ви багато подорожуєте. Яка країна подобається вам найбільше і чому? Кожна країна чарівна по-своєму. І я спробую відповісти таким чином. Якби я хотів відпочивати на морі, я поїхав би в Грецію. Якщо я хочу займатися, якщо хочу покататися на лижах, то тоді треба їхати або в Андору, або в Італію. Якщо ти хочеш зрозуміти дух середньовіччя, ти маєш їхати в Бельгію і поїхати в маленькі містечка. Лювен, Мехелін, Брюге, да, брати електричку їхати. Якщо ти хочеш зрозуміти, що таке католицизм, ти маєш їхати в Рим. Да? Якщо ти хочеш пізнати стародавню історію, їдь в стародавню Грецію, їдь в Туреччину і походіть по родинам, подивіться, як люди жили. Тому зрозуміти, що ви хочете, як пізнати світ. Але моя вам порада, перед тим, як їхати за кордон, спробуйте об'їхати всю Україну. Тому що Бузький каньйон, тому що ви знайдете прекрасний город Бузький каньйон. Ви можете, якщо ви захочете вивчити стародавню Грецію чи Рим, перед вами Ольвія, перед вами біля Маріуполя є, да? Ну, Херсон вже далеко, але все одно Крим вернеться. Якщо ви хочете покататися на горах, є Буковель, є Драгобрат. Якщо ви хочете пізнати дух середньовіччя, ви теж можете поїхати по Тернопільським замкам, чи поїхати на Волинь, замок Люберта. Тобто ви це саме зможете знайти і в Україні. Тому не женіться за яскравими картинками, дайте за кордон. Спочатку пройдіть всю Україну, а потім вже і за кордон теж тягнете. На Батьківщині яке улюблене місце? Я відповім дуже просто. На Батьківщині улюблене місце – це гори. І розумієте, от я кожен рік ходжу в гори. І немає різниці там, чи на Осмолоду, чи на Марамару, ну, не принципово, це гори. Там я максимально відпочиваю, тому що гори дає тобі можливість знаєте, це внутрішню боротьбу з собою подолати. Тому що коли ти йдеш в гори, ти йдеш там 20-30 кілометрів протягом кількох днів, да, коли ти... це важко, це непросто. Але коли ти долаєш їх, коли ти відпочиваєш фізично, розгружаєшся мозок повністю, а потім ти ще приходиш і отримаєш як нагороду цю красу, ну, цю, гарне слово, первісна краса, да, якої майже не збереглося. Це те, заради чого вартує бути. Тому гори. Я знаю, ви багато виступаєте, відповідаєте на питання. Як готуєтесь до зустрічі такого характеру? Хвилюєтесь? Як опановуєте хвилювання? Грецький оратор знаменитий Демосфен. І він один з самих відомих у світі, але перед піком своєї слави, це якби дивно не звучало, це була та людина, яка боялася публіки, яка не вміла розмовляти, яка шепелявила. І він тоді зрозумів, що для того, щоб це подолати, тобі необхідно на себе дуже багато працювати. І одна із них були три умови. Перша умова – це постійна практика. І, власне, відповідь дуже проста, це необхідно як, там, практикуватися, виступати. Друге, ти повинен розуміти, що ти не будеш знати, яке тобі питання зададуть, чи на ефірі, чи в інтерв'ю, тому ти не можеш бути готовим до будь-якого запитання. Єдиний варіант, який в тебе є, це багато читати, але не тільки новини, да, бо це такий спрощений варіант, читати більш серйозну публіцистику, читати серйозні книги, які дотичні до теми. І тоді тобі неможливо буде поставити запитання, на яке ти не зможеш відповісти, тому що ти, в принципі, матимеш відповідь на будь-яке запитання. Тому, підсумовуючи, практика і багато читати, в першу чергу, більш щось серйозніше, ніж новини. Що стосується, як долати хвилювання? Ну, існують різноманітні секрети, які я використовував, які можу так само порекомендувати. Ну, наприклад, це
щось тримати в руці, да, там, як скрипку чи щось, да, для того, щоб туди ти, ну, скидаєш негатив. Є така гарна практика, ти коли виходиш виступати, це робиш так, да, або так просто мочки вух можна подергати. І це теж заспокоює, тому що, ну, від того крові дає, да, це елементарні, ну, це такі елементарні правила. Можна просто зробити такий масаж рук, да, помасажувати. От. Але є ще один секрет. Ти коли йдеш виступати або на інтерв'ю, то секрет полягає в тому, що ніхто не знає, що саме ти будеш говорити. І оскільки є певний рівень очікування, то ти повинен пам'ятати, що якщо ти будеш говорити впевнено, фахово і будеш говорити по суті питання, то все одне це сприйметься гарно. І, можливо, на певному етапі не треба зразу вимагатися йти на ідеальне. Почніть із гарного. А потім в процесі ви вже навчитеся говорити і більш-менш ідеально. Тому просто не бійтеся. Якими рисами характеру, на вашу думку, повинен володіти справжній політик? Перед тим, як дати відповідь на це питання, давайте ми спробуємо розібратися, хто такий політик. Тому що ми по-різному в суспільстві розуміємо. З одного боку, нас ми вважаємо, що політик – це там, умовно там, депутат, чи міністр, чи президент. А з іншого боку, десь хтось каже, що політик – це та людина, яка здатна своїми діями міняти політичну систему. Тому давайте ми домовимося, що ми говоримо про тих людей, які незалежно від того, які вони перебувають в посаді, чи вони у владі, чи в опозиції, але прагнуть до цього змін. Якщо ми з вами домовимося на таке визначення, то відповідь буде наступна. Це та людина, яка має бачення, яким чином вона хоче змінити цю країну, і найголовніше, вона бачить цю країну там років через 20-30, яка працює згідно певної моделі, да, моделі управління і моделі існування. Це називається таким гарним словом «візія майбутнього». І що дуже важливо, політик розуміє, яким чином він готовий працювати зі своєю командою, щоб цієї картинки майбутнього, да, цієї України досягнути. Тому перше – візія, ну, бачення, да, майбутнього. Друге – це вміння навколо себе зібрати команду однодумців. Третє – вміти системно працювати, щоб досягнути цих змін. І найголовніше, вже переходимо до інструментарію, він повинен вміти людей повести за собою, да, щоб йому довірились. А от довіра можна досягнути виключно тоді, коли політик своїми діями, своїми вчинками, він викликає навколо себе довіру та підтримку. І ми розуміємо, що він говорить одне, да, а потім цими діями це підтверджує. Так от справжні політики, вони стають виключно з цих умов, і це дуже довга і кропітка робота над собою. Все інше – це такий, знаєте, такий гарний вислів, політикани-популісти, які на красивих лозунгах чи за рахунок великих грошей дориваються до влади, а потім просто, ну, як би так, компенсують за рахунок бюджету чи інших цінностей ці свої витрати. Окрім політики, чим ви ще захоплюєтесь? Ну, як я вже казав раніше, люблю подорожувати, люблю ходити в гори і дуже важливо це вміти працювати над собою через так зване гімнастика для розуму. Тому це книги, тому це шахмати. І найважливіше – це спілкування. До речі, в мене було цікаве питання, а чим цікавляться, чим займається сучасна молодь? Чим виживати? Бо ми свій час жили книгами. От, і ми жили в свій час в світі поза межами інтернету і телевізору. А от чи молоді це цікаво, те, чим от світ замість інтернету? На
Насправді зараз школа, і в мене зовсім немає часу, але я люблю подорожувати і читати книги, вивчаю французьку, мені це подобається. Часто провожу час з друзями і з молодшим братом. Будучи успішною людиною, я впевнена, що ви плануєте своє життя. Які плани на майбутнє, на найближчий час? Світ дуже динамічно міняється, і для того, щоб встигнути з ним, да, як казала колись Аліса, треба дуже швидко бігти, щоб просто залишитися на місці. Тому найважливіше для всіх нас – це опановувати нові професії, нові моделі поведінки, саморозвиватися і шукати можливість вдосконалювати свої навики різнопланові. Тому що, я зараз скажу такі речі страшні, да, для вашого покоління, ну, для нашого так само. Зараз світ настільки міняється, що ті професії, які були актуальні, ну, в мій час, да, вони зникнуть. Років через 10 з'являються зовсім нові професії, які тільки-тільки зараз зароджуються. Для того, щоб я з цих професій не випав, і ви не випали, да, нам потрібно постійно тривати ніс повітря, шукати, куди рухається світ. Тому найважливіше зараз самовдосконалюватися і розвиватися у бік, в першу чергу, творчих та креативних професій. Розвиток цієї іноземної мови. До речі, теж в школі вчив французьку, зараз опановую англійську от активно. І паралельно шукати ті навики, які дадуть можливість робити цікаві, креативні, творчі речі. А тут це дуже цікаво, тому що це не обов'язково там займатися дизайном, да? Це можливо шукати мови програмування, це можливо шукати інші шляхи вдосконалення, да? Там курси, онлайн-курси, да, які зараз дуже багато, там Прометеус тощо. Це постійно треба дивитися, шукати і вибирати. До речі, а сучасна молодь, вона дивиться на нові професії і по ким хоче стати сучасна молодь, да? Які професії ви хочете обирати? Журналістом. Я люблю цю професію, мені в ній комфортно, мені це подобається. Я люблю читати книги, спілкуватися з новими людьми. Це дуже цікаво, пізнавати нових особистостей. Тоді я розкрию маленький секрет. Маленький секрет. Коли в 99-му році, це був післякризовий період, в принципі не вистачало ні на що грошей, і необхідно було якось виживати, то я пішов працювати парламентським журналістом в радіостанції «Континент». І паралельно ще працював в Інституті масової інформації. Це історик, але не будучи журналістом. Да? Чому мені вдалося опанувати журналістський стиль і стати таким, не хорошим, але на той час непоганим журналістом? Це тому, що я вмів писати. Це те, що давав історичний факультет. Він давав розуміння процесів, те, що я казав раніше, і навчив гарно викладати логічні думки. Тому я особисто бажаю тобі, щоб, якщо ти хочеш стати журналістом, щоб ти вже почала, крім того, що ти читаєш, почала писати. Це може бути блоги, це може бути Фейсбук, це може бути будь-що, але це твої думки, які ти маєш викладати і в невеликі змістовні конструкції, в яких ти спробуєш описувати те, що ти бачиш. Якщо ти цим шляхом підеш, то у тебе є всі шанси стати гарним журналістом. До речі, так само, як і моя дочка, яка теж мріє, хоче бути журналістом, і вже їй 13 років, і вона вже намагається писати. Тому пиши, якщо ти не будеш виписуватися, буде важко. Я пишу замітки всі Інстаграм. Різного плану, різного типу. Супер, для початку чудово. Каже, і переходь на більші концепти. Тобто існують різні публіцистичні стилі, там новини, аналіз подій, да, якісь свої враження. Виписуйся, і через виписування ти потім зможеш краще спілкуватися з іншими людьми, будеш бачені. До речі, читай, що пишуть інші журналісти, і старайся це все вкладати в логічні конструкції і моделі. Тобі це дуже сильно допоможе. Дякую за поради. Побажайте щось нашим глядачам, які тільки мріють про свій успіх. Я скажу цитату з однієї прекрасної книги, яку вже мало хто пам'ятає, «Два капітани». Боротися та шукати, знайти і не здаватися. І найголовніше – не боятися мріяти. І ще найважливіше – потім ці мрії втілювати в життя. Тому боротися та шукати, знайти і не здаватися. Дякуємо за таке цікаве та відверте інтерв'ю.
Я бажаю вам нових облич, цікавих подій та гарного настрою. До нових зустрічей. Удачі. Підписуйтесь на наш канал на Міксбум. У нас ще багато інтерв'ю, нових зустрічей та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічі.